Вітаю! В ефірі програма «У мережі». Мене звати Роман Сов'як, і нині ми говоримо про економіку держави, бюджет країни, ринок землі та соціальну сферу. Мій гість – економіст, фінансовий радник Василь Матій. Пане Василю, вітаю! Дякую, вітаю, що прийшли. От давайте розкладемо все по полицях для того, щоб глядачі більш-менш зрозуміли, чому важливо говорити про бюджет і як це буде впливати на наше з вами життя. А якщо говоримо про критерії, які суттєво впливають, то практично на будь-якого українця чомусь впливає курс валют, тобто як себе почуває на ринку гривня. І в минулому, тобто в бюджеті, за яким ми живемо, було закладено курс гривні до долара приблизно 29. Зараз ми маємо 25, тобто різниця доволі велика – 4 гривні. Це добре чи погано? Це є і добре, і погано одночасно, дивлячись, з якої сторони аналізувати. Якщо говорити про курс валюти і бюджет, то так, це ще раз підтверджує, що точно спрогнозувати курс не може ніхто. Тому що при формуванні прогнозування бюджету на наступний календарний рік прогнозується певний курс, враховуються певні фактори, тенденції, і відповідно робиться прогноз. Але немає ніякої достовірності, що він і буде саме таким, який буде спрогнозований. Тому це, скоріше, є якийсь орієнтир, на який ми дивимося для того, щоб здійснити планування. Тому що в бюджеті велика кількість надходжень, вони прив'язані до іноземних валют. Наприклад, надходження від мита, від імпорту іноземної продукції. Тому для того, щоб все ж таки здійснити якісь фіксовані розрахунки, здійснюється прогноз курсу, і вже по цьому курсу відбуваються розрахунки. З приводу вашого питання, добре чи погано міцна гривня? Якщо дивитися на нас з вами, простих українців, то, напевно, ми більшість ті, що отримують заробітну платню в гривнях, вони радіють, тому що ми собі можемо більше дозволити за ту ж саму кількість гривень. Особливо, якщо ми їдемо кудись за кордон, чи подорожуємо, чи плануємо відпочинок на море за кордон, то нам це буде вигідно, простіше і вигідніше, тому що, відповідно, та як гривня зміцнилася на 10-15%, то нам їм потрібно меншу кількість гривень, ніж минулого року, для того, щоб відпочити на такому ж самому рівні. Так само це, звичайно, збільшує престиж валюти, тому що коли є розуміння того, що валюта певної країни, вона не тільки там постійно девальвує, а в неї може бути і зворотня тенденція, то це примушує задуматися і трохи переосмислити своє відношення. Таким чином зростає її престиж, тому що ті, що звикли всі свої заощадження тримати в доларах, зараз трошечки себе почувають в дурниках, тому що виходить, що вони частину своїх заощаджень просто втратили за рахунок того, 10-15%. Що в них немає ніяких заощаджень у гривнях. Тому це так само впливає на зростання престижу національної валюти. Ну, але, звичайно, є і певні негативні фактори, тому що експортери – це дуже важливо для будь-якої країни галузь промисловості. Ті, що свою продукцію продають за кордон для того, щоб валюта надходила в Україну, вони отримують менше доходу, їхня маржа зменшується. Більше того, частина з них можуть припинити свою діяльність, тому що вони отримують менше коштів, а вони не можуть зменшити заробітну платню своїм працівникам, тому що курс упав, то ми вам зменшуємо заробітну платню. Я думаю, що мало яких працівників таке влаштує. Наскільки багато от українських виробників, які орієнтовані, припустимо, там на зовнішні ринки, і це чи суттєво впливає на от наше з вами життя, на соціальну сферу, на ціни всередині країни і так далі? Це дуже сильно впливає на нашу соціальну сферу, тому що взагалі платіжний баланс, відношення того, скільки країна продає за кордон, скільки вона купує, це є такий фундаментальний макроекономічний показник, який говорить про стабільність чи нестабільність країни і її економіки. У нас платіжний баланс історично склався дефіцитний. Тобто ми більше купуємо, ніж імпорту, продаємо. Так. Але тенденція останніх років – це, що відкрився ринок праці і велика кількість заробітчан отримала можливість виїхати на заробітки за кордон і таким чином заробляти кошти в іноземних валютах, потім переказувати їх сюди. Вона вирівнювала цю ситуацію. Тобто, наприклад, за 2018 рік перекази заробітчан становлять близько 14 мільярдів доларів. Якщо порівняти із звичайним загальним експортом, який здійснюють юридичні особи, то він становить близько 50 мільярдів. Тобто, можемо зрозуміти, наскільки це відчутна сума в загальній. Тобто, заробітчани так багато в Україну вкладають валюти, як практично третина всіх четвертина всіх експортерів в Україні. Це дозволяє вирівняти оце от. Це дуже цікаво. А от в проєкті бюджету на наступний рік, який зараз вже є оприлюднений на сайті Верховної Ради,
Там закладений курс в межах 28 гривень, здається, і 20 копійок. От те, що зменшили прогноз, це теж добре чи погано? І чи буде це якось катастрофічно, позитивно чи негативно впливати на життя українців? Насправді цей прогноз був здійснений ще декілька місяців назад, тому що процес планування бюджету – це є не справа там одного тижня чи одного місяця. Як тільки приймається один бюджет, на один рік вже починаються роботи, і фахівці з Міністерства фінансів починають працювати над тим, щоб сформувати і прогнозувати наступний бюджет. Тому ця от сума по курсу, вона була визначена ще до цього от періоду суттєвого зміцнення гривні. Ніхто не міг спрогнозувати, що українські облігації внутрішньодержавної позики перебігу обігу 5-6 років будуть мати такий попит, що кількість валюти, яка війде в Україну, спричинить таке суттєве зміцнення гривні. Тому це і не було враховано у прогнозі бюджету. Щодо впливу, воно так, воно має впливу, воно негативно вплине на експортерів, як я вже вказав. Воно негативно вплине на тих, хто отримує заробітну платню в валюті, і хто має значні заощадження в валюті, не диверсифіковуючи їх, але і має і позитивний вплив, як я вже зазначав, це престиж національної валюти, це прості українці, які мають доходи в гривнях. Ну і країні буде простіше розраховуватися за зовнішнім боргом, тому що велика частина нашого зовнішнього боргу номінована в доларах США. Тобто Міністерство фінансів резервує певну кількість гривень для того, щоб купити валюту і розрахуватися чи з Міжнародним валютним фондом, чи з якимось іншим донором. Скажіть, будь ласка, от на наступний рік ми маємо практично третину від загального бюджету країни от віддати як борги. Це багато чи мало у розрізі країни? Насправді це багато, але ми мусимо визнати позитивну тенденцію, тому що ще декілька років назад відношення нашого загального боргу зовнішнього до валового внутрішнього продукту становило 80%. На сьогоднішній день ця сума вже менше 60%, близько 59%. Тобто частини боргу ми вже розрахувались, по суті, так? І не позичали. Це говорить, це два фактори забезпечили. Це зростання ВВП так. І розрахунки за ті борги, які у нас були. Це дуже легко зрозуміти на прикладі будь-якого нас із вами. Наприклад, у нас з вами є кредит 100 тисяч гривень, який ми маємо погасити за 5 років. Так. І в нас заробітна платня 10 тисяч гривень. І тут через якийсь час у нас цей же кредит хай буде лишився 100 тисяч гривень, але наша заробітна платня вже не 10 тисяч гривень, а 13 тисяч гривень. Тобто зрозуміло, що нам з зростанням наших доходів набагато простіше обслуговувати цей кредит, який становить 100 тисяч гривень. Те ж саме відбувається і на державному рівні. За рахунок того, що зростає наш валовий внутрішній продукт, той же самий обсяг кредитного навантаження, економіка країни набагато простіше переносить. Скажіть, будь ласка, що робити із грошима, які от є в резерві, припустимо, в українця, так? Їх варто зараз переводити, купляти дешеві долари умовно, чи все-таки приберегти гривню? Саме правильно буде, це моя особиста думка, і це думка багатьох фінансистів, економістів, яких я поважаю, це диверсифікувати. Частину коштів тримати у валюті, частину гривні. Тоді, щоб не відбувалося, ви в будь-якому випадку не будете в програші. Тобто ви десь вирівняємо, так? Отой баланс точно знайдеться. Наприклад, за останні 3 роки інвестори, які не боялися інвестувати в гривні, навіть в ті ж самі облігації внутрішньодержавної позики України, вони мали можливість подвоїти свій капітал за рахунок високої дохідності українських облігацій і за рахунок того, що гривня зміцніла. Хай ви не є такими ризиковими і не тримали всі свої кошти в гривні. У вас було 50% в доларах, 50% в гривнях. Але все рівно ви могли збільшити свій капітал 1,5 рази. От якщо ми вже почали говорити про бюджет, то скажіть, будь ласка, там є завжди такі строки, як мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум. Ну і так склалося, що кожного року підвищують ці показники. Це добре чи погано? Чи добре, що українцям наступного року будуть платити мінімальну заробітну плату на рівні 500 гривень плюс? І відповідно зростає от показник прожиткового мінімуму. Це є природньо, тому що, по-перше, в нас в Україні є інфляція, яка є відчутна. В цьому році близько 8%, минулого року було біля 10%. Так. Тому, принаймні, на інфляцію заробітні плати і прожитковий мінімум обов'язково мусить зростати. Крім того, у нас все ж таки є приріст валового внутрішнього продукту. Тобто наша економіка хоч повільно, але зростає. Це так само має враховуватися в мінімальних прожитковому мінімумі і в мінімальній зарплаті.
Тому так, звичайно, це зрозумілий об'єктивний процес. До прожиткового мінімуму підв'язано дуже багато соціальних виплат, штрафів і так далі. І от є така ідея до 2100 гривень підняти до кінця наступного року. Але президент Зеленський на форумі заявив, що цей показник має бути на рівні 4000, тобто вдвічі більше, ніж пропонував Кабмін. Це взагалі реальні цифри чи ні, як вам видається? 4000 мінімальний мінімум – це небагато? Прожитковий мінімум – це все ж таки показник, який відображає мінімальну суму коштів, так, який достатньо для того, щоб громадянин певної України зміг прожити. Ну, це основне є смислове наповнення цього показника. Але так само, звичайно, в багатьох розрахунках податків, штрафів, як ви вже зазначили, так само фігурує цей показник. Тому до його зміни потрібно підходити зважено. Тому що, звичайно, з підняття мінімальної заробітної платні зразу збільшує надходження до бюджету. Тому що, по-перше, наймані працівники отримають мінімум заробітну платню, так, з якою офіційно так сплачуються податки. За решту ми не говоримо, це індивідуально. Так. Ми розуміємо, що у нас в країні є ще високий рівень тіньової економіки, і не всі зарплати сплачуються в повному обсязі. Офіційно. Але принаймні мінімальну зарплату більшість підприємств сплачують. Таким чином, збільшення мінімальної зарплати дозволяє збільшити надходження податків до бюджету. Це добре. Це добре. Так, але якщо дана зміна є не підкріплена ростом економіки, то це вносить свій дисбаланс, який може пошкодити макроекономічній стабільності, що, звичайно, є погано. Ну, тобто, оце зростання прожиткового мінімуму вдвічі, ніж прогнозоване, це не дуже добре. Насправді, прожитковий мінімум не в такій великій кількості констант бере участь у розрахунку податків. Там більше все ж таки розраховується на базі мінімальної зарплати, тому що в залежності від розміру мінімальної зарплати сплачують єдиний соціальний внесок підприємці. І підприємці другої групи сплачують єдиний податок в залежності від розміру мінімальної зарплати. Тобто це основний показник. Так. Але тим не менше, соціальні виплати, і це значна частина теж витрати з бюджету, вони прив'язані до прожиткового мінімуму. Міністр соцполітики Юлія Соколовська запропонувала відв'язати соцвиплати від цього показника. Ось її цитата. Ініціатива передбачає відв'язку понад 150 видів соціальних виплат та фінансових показників від прожиткового мінімуму. При цьому пенсії та допомога малозабезпеченим сім'ям залишаться єдиними видами виплат, прив'язаними до прожиткового мінімуму. Розмір всіх інших виплат пропонуємо встановити в абсолютних цифрах. От такий варіант, він добрий чи поганий, як вам видається? Такий варіант дозволяє переглянути податкове навантаження на фізичних осіб-підприємців. Тому що так, поки це було прив'язано до розміру мінімальної заробітної платні і податкового мінімуму для першої групи, то це була фіксована сума. Зараз, якщо дана пропозиція, ініціатива буде втілена у вигляді закону, в фізичних осіб-підприємців розмір податкового навантаження може бути регулюватися іншими важелями, а не тільки змінами мінімальної зарплати чи податкового мінімуму. Тобто це десь збалансує, так, оцю ситуацію? Тобто реально можна буде підвищити до 4 тисяч і платити, по суті, тільки пенсіонерам і малозабезпеченим прив'язці до цієї цифри? Так, для того, щоб знайти баланс в економіці. Окей. Ще одне питання, яке зараз дуже гостро обговорюється в Україні, це земельна реформа, ринок землі. Як ви ставитесь особисто до того, щоб запровадити в Україні ринок землі? Я однозначно ставлюся позитивно до впровадження ринку землі і являюся прихильником версії, яка дозволяє не тільки українцям купляти українську землю, а й іноземцям. Чому? І можу пояснити, чому. Якщо можливість купляти українську землю буде тільки в резидентів України, то ми дуже можемо спрогнозувати легко, хто вперше будуть ці особистості, які захочуть її купити. 5-6 людей, ми їх всі знаємо. 5-6 людей, ми їх всі знаємо по прізвищам. І що вони зможуть, яку вони отримують можливість? За рахунок того, що попит на українську землю серед платоспроможних громадян, організацій буде набагато нижчим, вони зможуть купити цю землю на набагато меншій ціні, ніж її справді може бути ринкова вартість. В зв'язку з цим економіка країни отримає набагато менше коштів, ніж могла би отримати. Якщо ринок землі буде лібералізований в повному обсязі і іноземні компанії, це навіть не іноземні компанії, там є пропозиція, що компанії зареєстровані в Україні, але з іноземним капіталом. Так. Тобто, якщо іноземці захочуть заснувати компанію на території України в рамках української юрисдикції, заповнити її статутний капітал і платити так само тут. Платити податки тут, створювати робочі місця тут, створювати додану вартість тут,
і куплять цю от землю, то попит на неї буде суттєво вищий, і таким чином економіка країни отримає набагато більше коштів, які так само будуть далі працювати. Але чи не вб'є це українських аграріїв? От тому зараз дуже багато дискусій відбувається, і аграрії виступають проти такого варіанту, про який говорите ви, тому що кажуть, їм не буде змоги ні купити цю землю, ні вкладати виробництво, ні розвиватися. Це перебільшено чи це реалії? Це перебільшено, тому що є значна кількість важелів, які дозволяють урегулювати ці питання. Це може бути пільгові кредити для аграріїв під забезпечення цієї ж самої землі, яка буде звільнена тобто для обігу. Тобто я там беру 10 гектарів землі і під цю землю одразу беру кредит у державному банку. Ну, теоретично, так? Як... Так, цілком. Угу. Окей. Нині є 6 країн у світі, де ще не впроваджений ринок землі. Давайте перерахуємо це. Північна Корея, Куба, Венесуела, Конго, Таджикистан і Україна. Так, гарна компанія. Гарна компанія. І от ви виступаєте за ринок землі. Соціологічні опитування, які проводять останній місяць, більшість інститутів досліджень вказують, що українці проти ринку землі. Як бути з цим тоді? Вони просто недоінформовані чи... Так, це проблема, я особисто вважаю, що це проблема фінансової обізнаності і рівня нашої фінансової грамотності та культури. Тому що якби з українцями була проведена роз'яснювальна робота і розуміння, що нам, країні, для зростання потрібні інвестиції. Це єдиний крок для того, щоб ми жили краще. Так? Зараз переважають у суспільстві оптимістичні настрої в зв'язку з переобранням нового президента, так, новим парламентом. Тобто ці от оптимістичні настрої повинні бути підкріплені якимись реальними кроками. Тому що якщо не будуть реальних кроків, то цього от зростання 40% за 5 років, про які говорив прем'єр-міністр, воно не буде реальним. Скажіть, будь ласка, давайте з точки зору бабусі, в якої є 2 гектари землі, вона його не обробляє, бо не має такої змоги, і віддає за якісь копійки місцевому бізнесмену. 2 сценарії. Перший сценарій – ринок землі запрацював, але можуть купляти тільки українці. І другий сценарій – ринок землі запрацював, купляють всі, хто хоче. От яка вартість? Наскільки буде велика різниця от в тому, кому вона може продати, скільки заробити на цій землі? Все досить просто. Якщо придбати цю землю зможе тільки той бізнесмен, який в неї її орендував, то він або придбає її, якщо бабуся погодиться, або й далі буде орендувати, можливо, чуть-чуть дорожче, тому що вже буде зрозуміло, яка вартість цієї землі, і він буде змушений платити не ті копійки, які платив, а трошки більше. Інший варіант. Якщо на цю землю буде конкурувати не тільки бізнесмен-сусід, а і бізнесмен-джон з якоїсь іншої країни, то, ймовірно, ціна на цю землю буде у декілька разів вища. І, відповідно, ціна оренди чи продажу так само буде декілька разів вища. Відповідно, бабуся з своїх 2 гектарів буде мати набагато більше цінності, ніж на сьогоднішній день. Зрозумів. Міністр розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства Тимофій Милованов в інтерв'ю виданню The Page повідомив, що ринок землі, якщо він запрацює так, як ви говорите, так, то він додасть зростання ВВП на 3,5%. Цитата. Найбільша цифра, яку показують прогнози – 3,5% додаткового зростання ВВП на рік. Це означає, що кожна людина в Україні стає багатшою на 3,5%. Це реальні цифри чи теж завищені? Це досить оптимістичні цифри, і тільки в тому випадку, якщо буде прийнята максимально ліберальна форма, тобто коли доступ до землі будуть мати і іноземний капітал. Це дійсно може спричинити велику кількість інвестицій. Ми ж розуміємо, що крім тої цінності, що інвестиції зайдуть в країну і, відповідно, земля буде приватизована, на ній буде створюватися, на ній буде вестися якась діяльність, скоріш за все, буде створюватися додана вартість, яка так само буде реалізована на території України. Крім того, ці кошти, за які продана земля, вони також опиняються в економіці країни і можуть в подальшому працювати. Тобто будь-які кошти, які раніше були відсутні, а потім з'являються в економіці, вони стають можливим кредитування, створення нових робочих місць, створення нових підприємств. Зрозумів. А чи є якісь перестороги до запуску ринку землі? От говорять, що росіяни зможуть купити, як країна-агресор, от частину української землі. Чи мусить бути якийсь запобіжник от в таких випадках? Як вважаєте? Так, цей запобіжник можливий. І в одному із варіацій законопроекту так і
планувалося, що російський капітал, тобто кінцеві бенефіціари юридичних осіб російського громадянства, не будуть змога купляти українську землю. Тобто, насправді, рівень комплаєнсу та дослідження клієнтів за останні роки фінансовими установами суттєво виріс. І для того, щоб здійснювати якісь фінансові операції, фінансова установа, в якій ви їх здійснюєте, має розуміти, чия це організація, хто є кінцевим бенефіціарним власником і яке походження тих коштів, за які здійснюється фінансова операція. Тому допустити то, щоб російський капітал купляв українську землю... Тобто є можливість така в держави не дозволити, по суті, так? Окей. Дивіться, водночас Всеукраїнська аграрна рада виступає проти ринку землі, точніше, проти продажу її іноземцям. Вони пропонують такий варіант. Спочатку купляють ФОПи місцеві, потім купляють, через 3-4 роки купляють землю українські юридичні особи, а вже відтак, можливо, і іноземці. Як вам видається, такий варіант, він буде прийнятним для української економіки? Як ви вважаєте, хто лобіює такий от сценарій і розклад речей? Хто очолює цю от раду? Ну, напевно, великий аграрний там бізнес сфери український, так? Захищають? Так. Якщо великий аграрний бізнес буде перший в черзі те, щоб придбати землю, при продажі цієї землі подальшому іноземцям, хто отримає ці всі прибутки? Тобто вони скуплять дешево, продадуть дорого. Через 3-4 роки. А прем'єр-міністр України Олексій Гончарук на своїй сторінці у Фейсбук написав, що Кабмін домовився із Нацбанком про доступні кредити. І наступного року кредит в гривнях під 11-12% – це майже реальність. Ви як вважаєте, це реальність? Я вважаю, що фраза «домовилися з Нацбанком» вона вже трошечки некоректна. Тому що Національний банк – це є незалежний регулятор, який є поза політикою. І він не бере участь у політичних процесах. Основним є те, що він є незалежним. Це є основною його перевагою і показником якості. Теоретично. Ну, і ми вже могли спостерігати велику кількість конфлікту інтересів між Національним банком і політичними елітами. І в цьому плані можемо зробити комплімент Національному банку. Угу. Те, що облікова ставка хоч і знизується поступово, але далеко не такими темпами, як це хотілося б міністерстві, так? Чи президентам, чи кабінетом міністрів. Так отож, це реальність чи ні, як вам видається, 11-12%? Тому на кінець 20-го року. Ну, припустимо. Це реальність. Більше того, я хочу сказати, що це є думка учасників Українського фінансового форуму, який відбувався минулого місяця. І там приймало участь 100 делегатів, це в основному фінансисти-економісти з усієї країни. І десь такої думки переважна експертна більшість. На цьому форумі також давали свої прогнози стосовно курсу валют, так? Так. От більшість до чого схилилися? На кінець 2019 року вартість гривні долара якою буде? 25-26. Тобто залишиться практично в цьому ж варіанті. Окей. У нас не так багато часу, тому останнє питання. Прем'єр Гончарук оголосив, що за 5 років економіка зросте на 40%. Як вам видається, це реально зробити чи ні? А якщо реально, то які треба фактори врахувати? Це оптимістично, але це реально, якщо складуться обставини і буде політична воля. І ті реформи, про які ми згадували, земельна реформа, приватизація, так само... Нульова декларація, яка дозволить легалізувати велику кількість коштів в країні, які зараз не працюють, вони є поза економікою, але після якісної легалізації вони зможуть працювати в економіці. Нульова декларація, поясніть, що це таке? Нульова декларація – це можливість офіційно кошти, які отримані неофіційним шляхом. От чорний ринок, припустимо. Так, ну, чорний, сірний ринок, тобто це все те, що не зв'язане з криміналом, просто не оподатковане у минулих так. періодах. Є можливість ці кошти задекларувати, заплатити їм якийсь мінімальний податок і потім уже офіційно ними користуватися, тобто інвестувати, здійснювати покупки офіційно. Тобто якщо ти платив мінімальну зарплату, а решту в конверті, не показував всі свої доходи і так далі, то ти можеш, по суті, відкупитися від держави. Так виходить, так? Так. Але потім ти, напевно, зобов'язаний вже працювати в рамках закону. Так, звичайно, є з практикою, що після декларування, після амністії такої, набагато жорсткіші йдуть умови до порушення цих от прав. Тобто, якщо буде нульова декларація, ринок землі, так, нормальний... Лібералізований максимально. Так, і нормальне зростання економічне, хороші умови для інвесторів. Приватизація, яка тягнеться вже роками, але, по суті, не відбувається.
то оце все дасть нам за 40%. Зростання інвестиційної привабливості країни, якщо вирішиться питання такі от рішучі, як з Приватбанком, реформа в судовій системі, яка підвищить захист прав кредитора, захист прав інвестора на території України. Якщо будуть чіткі меседжі, чіткі кроки в цьому напрямку, то так, це реально. Окей, дякую вам за такий прогноз і дякую за участь у програмі. Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на офіційній сторінці у Facebook, а також на нашому YouTube-каналі. Якщо вас щось цікавить, пишіть нам, ми обов'язково запросимо експертів в нашу студію і дамо відповіді на ці запитання. Дякую, на все добре.